українці дедалі частіше подорожують після того, як Європа відкрила для нас кордони, а в країну прийшли лоукости. Нині злітати на вихідні до Франції чи Німеччини можна навіть за 20 євро. Ріст кількості мандрівників у світі за останні десятиліття невпинно росте, тож власники європейських готелів, ресторанів та навіть кварталів вигадують неймовірні речі, аби заманити гостей саме до себе. Yes, I'm a humanoid robot. Запашна кава та ласощі. На перший погляд, ця кав'ярня у Будапешті не вирізняється з-поміж решти. Тільки от офіціантами та адміністраторами працюють тут роботи. Ось Пепер – відома японська розробка. Це я, робот-адміністратор. Натисни на екран, аби почати знайомитись. Кав'ярню відкрила місцева IT-компанія. Завдяки соцмережам заклад став відомий у всьому світі. Звісно, роботи скоріше виконують розважальну функцію, аніж практичну. І в нас є відповідь тим, хто боїться, що машини заберуть у людей роботу. Нам все одно потрібні IT-інженери, аби доглядати за роботами. А це вже Німеччина. Шпалери з ковбасою, подушки та мило у вигляді ковбаси. Готель «Ковбасний рай» у Південній Баварії. М'ясник пан Клаус спочатку відкрив магазин. Коли ковбаси почали купувати по всьому світу, йому спала на думку ідея готелю. Доба коштує тут приблизно 2,5 тисячі гривень. Це ресторан ковбасок у нашому готелі. Його ім'я свідчить саме за себе. Тут є шніцель з ковбасок або ковбаски з цибулею, а на десерт з яблуками або ковбасне морозиво. А от у Франції навпаки прощаються з милими прикрасами вулиць, готелів та ресторанів. У паризькому кварталі Ле-Гобелін величезні іграшкові ведмедики полюбляли дивитись на перехожих з вікна, сидіти в кав'ярнях та навіть святкували весілля. Автор ідеї – 53-річний книговидавець Філіп. Одного разу я привіз для своїх клієнтів цілу машину ведмедиків. І коли розвантажував її, помітив, що люди дивляться на мене, фотографують та усміхаються. Так ми почали наш незвичний проєкт. У ведмежої сторінки на Фейсбуці вже 20 тисяч дописувачів. Жителі кварталу і гості французької столиці підтверджують, мила ідея поліпшити людям настрій виявилась дуже вдалою. Я вважаю, це чудова ідея. Я живу в цьому районі, тож бачу ведмедиків щодня. Їх дедалі більшало і більшало. Шкода, що вони жили з нами лише місяць. Організатори обіцяють, що незабаром ведмедики повернуться на паризькі вулиці, а поки для них влаштували прощальний бал у місцевій ратуші. Євгенія Овчинікова, Факти ICTV.